Чувай, що ти, Василь Лойко, 13-й Роман Белець, 15-й Віктор Мандзюк, 8-й Микола Засекін, 22-й Степанюк Назар, 19-й Олег Якубський, 7-й Євген Блищук, 3-й Олександр Павліч, 11-й Роман Сандіна. Запасує гравці команди Олександр Марковець, 7-й Андрій Давидюк. Президент футбольного клубу «Одес» Чернецький Марун Зелець. Начальник команди Філатовський Ярослав Натович. Тренер команди Саламан Григорій Мартинович. Уголовник. Бригада арбітрів. Арбітр матчу Кущевой Андрій. Асистенти арбітра Галіченко Андрій та Оліхарук Олег. Ты бачишь? Женя! По красоте. Дальше темный. Павло Шелюк. Ванюк! Проиграл и все.
Кушать їсти за сім? Сергій, а що ти тут? А слово кушать не чаєш. Ну? Це ще не слово. Сергій, Браво!